Доброго дня, шановні студенти! Хочу вам презентувати курс, який називається «Психологія, соціологія інвалідності». Цей курс розрахований як обов'язковий курс для студентів, магістрантів, які навчаються за спеціальністю «Соціальна робота». Але мені здається, що цей курс буде цікавий і для інших груп студентів, які навчаються за різними спеціальностями. Оскільки основна мета цього курсу полягає в тому, щоб узагальнити знання, які у нас вже є, і надати, звичайно, нові знання щодо інвалідності, форм інвалідності, видів інвалідності, факторів, які змушують людину інвалідизуватися, про ситуації самоінвалідизації. Саме про такі складові буде наш курс. Загальна ємкість цього курсу складає 30 лекційних годин і 15 семінарсько-практичних занять. Звичайно, на лекціях ми будемо з вами розглядати здебільшого цілу низку теоретичних питань, які стосуються вказаної вже проблеми. А на семінарсько-практичних заняттях ми будемо вирішувати певні задачі, певні вправи виконувати, які допоможуть нам не інвалідизуватися. І як кінцевий результат по завершенні цього курсу буде залік. Дякую вам за увагу.